Росія поширює черговий фейк про нібито анонсування головним управлінням розвідки Міністерства оборони України відсторонення президента Володимира Зеленського від влади. Про це повідомили у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Зазначається, що РОЕ ЗМІ цього разу відзначилися фейком про нібито оприлюднення представниками ГУР точної дати повалення влади президента Зеленського. Проте насправді у військовій розвідці нічого подібного не заявляли. Поширене повідомлення є плодом хворої уяви російської пропаганди і систематичної кампанії Кремля з дискредитації президента Зеленського, йдеться в публікації. У центрі нагадали, що Зеленський є законно обраним і легітимним президентом України, який в умовах повномасштабного вторгнення Росії продовжує виконувати обов'язки гаранта Конституції. В контексті чергового російського фейку у центрі звернули увагу на представлені раніше дані від ГУР про нову спробу країни-агресора розхитування суспільно-політичної ситуації всередині України та підготовку Росією спецоперації під назвою «Майдан-3». Тиражування цих і подібних повідомлень відповідає заяві Комітету з питань розвідки при президентові України щодо реалізації РФ спецоперації «Майдан-3» з поширення деструктивних наративів, йдеться в заяві.